17 година і час новин на телеканалі ЮА Суми. Вітаю. Зібрали кворум і зняли мера. У Конотопі вчора відбулася сесія. Перенесли її з міської ради в районну. Загалом на післяобідньому продовженні були присутні 26 народних обранців. Аби дізнатися, що там відбувалося та які рішення приймалися, ми намагалися зв'язатися телефоном із головами депутатських фракцій 7-го скликання. Вчора відбулося продовження 26-ї сесії Конотопської міської ради, яка була ініційована саме депутатами Конотопської міської ради. Міський голова вкотре заважав проведенню сесії, тому вона була проведена і саме усунувся, тому вона проведена була 26 депутатами. Мені були прийняті питання про дострокове припинення повноважень міського голови і секретаря, обраний новий секретар, який буде виконувати обов'язки міського голови, перший заступник, заступники і керуючі справами виконкома. Прийняти бюджет міста, прийняти всі програми, в тому числі соціально-економічного розвитку. І я думаю, що на наступному тижні вже місто побачить реальні зміни. Прийняли бюджет, прийняли всі бюджетні програми. Далі прийняли ще багато життєво важливих міста питань і звільнили або достроково припинили повноваження міського голови, достроково припинили повноваження і звільнили секретаря міської ради, обрали нового секретаря міської ради, сформували кількісний і якісний склад нового виконкому. І зараз тій команді, яка вчора була обрана, доведеться витягувати з руїн наше місто. Нашої фракції не було, в зв'язку з тим, що нас не було запрошено на дану сесію. Ми були запрошені офіційно на 10-ту годину, а те, що було у другій половині дня, тобто нас не запросили. Тим самим позбавили фактично право представницьке право повністю всю фракцію, чим порушили і регламент, і закон про місцеве самоврядування, і закон про статус депутатів місцевих рад. Секретарем Конотопської міськради обрали голову депутатської фракції «Рідне місто» Тетяну Сизон. Жінка упродовж дня слухавку не брала. Оксана Ульянченко, голова депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», відмовилася говорити з нами телефоном. Втім, пообіцяла прокоментувати вчорашні події при особистій зустрічі. Сергій Євсейчик, голова депутатської фракції «Українське об'єднання патріотів», вчорашню сесію коментувати відмовився. Артем Семенихін вважає прийняті вчора рішення незаконними. Це є кримінальне правопорушення. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність там за відповідною статтею захоплення влади. І ми зараз йдемо прямим шляхом вирішення цієї ситуації. Щоб ви розуміли, державний реєстратор викрав ключ з робочого місця, з домашнього комп'ютера, перебуваючи в відпустці, зареєстрував позбавлення мене права підпису у 20-й годині, приблизно там з хвилинами вечора. Нагадаю, вчора у Конотопі відбулися одразу дві сесії міської ради. Перша розпочалася о 10-й годині ранку, і міський голова Артем Семенихін оголосив перерву до 12 вересня. Втім, близько 2-ї години сесію провели в іншому приміщенні, і на ній переобрали міського голову, секретаря і прийняли бюджет. Коментар кандидата політичних наук Андріани Костенко щодо законності таких рішень депутатів дивіться у наступному випуску о 19-й годині. На Сумщині створена перша об'єднання територіальна громада навколо міста обласного значення. Нею стала Шосткинська ОТГ. На останній сесії Шосткинської міськради депутати проголосували за приєднання до громади Ображіївської сільради. Після цього її повноваження були передані до Шосткинської міської ОТГ. Голова Ображіївської сільської ради Тетяна Коваленко стала членом Шосткинського міськвиконкому і виконуючою обов'язки старости Ображіївського старостинського округу. Спочатку, коли йшло об'єднання, ми були проти об'єднання. А потім буквально назріло таке питання, що в нас будто би дійшли слухи, закривається амбулаторія і буде реорганізація УФАП. Ну от ми подумали, що якщо це відбудеться, то всі наші мешканці будуть звертатися не до нашого сімейного лікаря, а до лікаря районного. І це невдобство для всього населення. Ну, от я швидко посовітувалася з депутатами, з жителями села. Ну, от так вирішилось зробити приєднання. Дебатів було багато, але таке рішення прийнято. Ми до цього йшли
декілька років, тобто була проведена і робота обласної державної адміністрації, районної ради, районної адміністрації Шосткінської, і міськвиконком, і депутатами. Нас об'єднує те, що більшість людей з цього села працює на наших підприємствах. Нас об'єднує те, що транспортне сполучення добре, а відстань між нашими населеними пунктами всього 1 кілометр. Люди там активні, люди там розумні. Шостка стала третім містом обласного значення взагалі в Україні, яке створило свою об'єднану територіальну громаду. На даний момент це найбільша і найпотужніша об'єднана територіальна громада в Сумській області. І завдяки тим законодавчим правкам, які були внесені законопроєктом 6466, вона одразу починає свою діяльність без проведення додаткових виборів. Що одночасно знімає ще одну проблему, яка пов'язана з непризначенням Центральною виборчою комісією перших і додаткових виборів до об'єднаних територіальних громад по всій Україні. Від сьогодні повноваження Ображіївської сільської ради переходять до Шосткінської міської ради. Депутатів до Шосткінської міськради обиратимуть під час наступних чергових місцевих виборів. А спільний бюджет почне працювати з початку наступного бюджетного року. Всього до Шосткінської міської ОТГ має приєднатися 15 сільських та селищних рад. Ображіївка стала першою. Спортсменкам квіти, депутатам подарунки. Перед початком 44-ї позачергової сесії Сумської міськради міський голова Олександр Лисенко разом з депутатами привітав сумських дівчат національної збірної з хокею на траві. За зайняте перше місце у першому етапі світового відбору на Олімпійські ігри в Токіо 2020. Головний тренер збірної України з хокею на траві Світлана Макаєва отримала з рук міського голови відзнаку – дівчата грамоти, книжку про суми і квіти. В цей час депутати розписувались за отримання подарунків від мерії до Дня міста. У подарунковий набір депутатів входив павербанк – це зарядний пристрій та серветка для нього. Ціна на такий гаджет в інтернет-магазинах – від 400 гривень. Ми поцікавились у секретаря міськради, скільки коштували подарунки для спортсменок, а скільки для депутатів. Є у нас керуючий справами, і він може надати всі коментарі, тому що зараз програма, по якій фінансуються відповідні видатки під ним, і організація Дня міста також не в моїх повноваженнях. Це є питання Ради. Ви можете у Сергія цього ж, у Андрія Володимировича Баранова про це запитати. А Баранов справа в тому, що направив до вас. Ну, я можу поцікавитися десь після обіду, бо зараз в мене нарада буде десь до 2-ї години, а потім можу поцікавитися і сказати, що до чого. Після обіду Степан Пак на телефонні дзвінки не відповідав. Тренер збірної Світлана Макаєва розповіла, як за кордоном заохочують успішних спортсменів. Ми грали у фіналі чемпіонату світу зі збірною Білорусі з індерхокею. Ми їм програли один м'яч в фіналі 3-2. Вони зайняли третє місце, ми четверте. Наше четверте місце не згадав ніхто. Коли ми приїхали на турнір в Білорусію, усі дівчата отримали по 10 тисяч доларів премії. Отримали президентську стипендію на рік в розмірі 1000 доларів кожна. Ігор Стрільцов, Андрій Геращенко, Владислав Бурнаков. На часі новини. Четверті роковини Іловайського котла. Тоді наші солдати опинилися в оточенні під Іловайськом на сході України. Вороги пообіцяли зробити гуманітарний так званий «зелений коридор» для українських військ, якщо ті будуть без зброї. Українських військових впритул розстріляли з важкого озброєння. Тоді загинули 366 українців. 429 бійців поранили, 300 потрапили в полон. За інформацією книги пам'яті полеглих за Україну, серед загиблих і 4 мешканця Сумщини. Це уродженець Охтирщини Юрій Бережний, сумчанин Олександр Глуходід, роменчанин Юрій Дудка та уродженець Лебединщини Андрій Ляшко. Усі чоловіки указом президента нагороджені орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. У день четвертих роковин ми поспілкувалися з бійцем Леонідом Закутайло, який пішов на схід України у 2014 році. Служив у прикордонному загоні, з яким і виходив з Іловайського котла. Про події того дня розказав і нашій знімальній групі. 4 роки тому Леонід разом з побратимами під Іловайськом потрапили в оточення. Каже, зрозуміли це після того, як побачили прапори самопроголошеної ДНР. Розумів, що страшно, дуже страшно було. Хлопців
поранених і вбитих, тіряти побратимів своїх. Страшно було те, що в мене дитина якраз в 14-му році, другий син, йшов перший клас. І я все, я молився, щоб повести дитину за руку в перший клас. Просив Бога тоді, чесно вам скажу. Ну, дякувати йому, що так трапилось, що я зробив це, повів дитину в перший клас. Леонід розповідає, під час виходу з котлу його підрозділу вдалося врятувати 16 чоловік. Ми, коли їхали, заїхали в населений пункт, то бачимо, з дворів вискакують хлопці в формі. Ми спочатку не зрозуміли, хто це, що це. Думали, ну, сепаратисти. Тоді побачили, що вони без зброї. І люди місцеві зупинили нашу колону і кажуть, хлопці, заберіть їх. Це ваші хлопці, це збройні сили. І таким чином ми врятували 16 чоловік. Дякувати тим людям, що сховали їх в підвалах своїх. Наразі Леонід продовжує нести службу у прикордонній службі України. Марина Селегін, Сергій Сурков. На часі новини. Підсумуємо новини середи в інформаційному випуску о 19-й годині. До зустрічі на телеканалі ЮАСУМИ.